Друзі, з вами програма «Новий день» на телеканалі «Миколаїв». День Святого Валентина – відносно молоде свято, але воно полюбилося українцям, і його відзначають залюбки не тільки юні миколаївці, але і представники старшого покоління. Так, днями відбулося свято кохання довжиною в життя. І зараз у нашій студії один з його організаторів – Олег Мудрак, голова фракції партії «Відродження» у Миколаївській обласній раді. Доброго ранку. Отже, в Очакові відбулося дуже красиве свято. Ви один з його організаторів. Що це за свято і як народилася його ідея? Ви знаєте, ініціатива відпразнувати День влюблених 14 февраля іменно в такій нетрадиційній, креативній формі, з таким оригінальним підходом, це, звісно, заслуга депутатів нашої партійної організації в Очакові. Родилась ця ідея, вона була, я не знаю, сказати обсуждена, це зовсім швидко все відбувалося, дуже подобалася своєю креативністю, була восприйнята, отримала всемирну підтримку, і от благодаря їм таке торжество состоялося. Що це за нечистості? Состояло воно в тому, що ми подошли к этому плану поздравлению в День влюбленных немножко нетрадиционно. И через учреждение ЗАГСа были определены пары, которые расписались и прожили в Очакове более 50 лет. Там были пары и 50 лет, были и 63 года, да, таких пар получилось 6. Они были приглашены, сопровождал их свадебный кортеж, украшенный в свадебных традициях Украины. Это был прекрасный, на мой взгляд, обед, это были поздравления, это были подарки, это были опять-таки первые поцелуи, это были танцы молодоженов. И хочу вам сказать, что такое мероприятие, такое отношение к себе было очень замечательно воспринято теми парами, которые мы пригласили на этот праздник. Еще раз подчеркну, я сразу загорелся этой идеей, потому что подход очень интересен. И он в условиях наших реалий, он новый, он нетрадиционный, он несет в себе такую оригинальность определенную. У нас є сюжет, давайте подивимося на власні очі, як відбувалося це свято. Віртуально на ньому побуваємо. Кохання довжиною у життя. Таку назву мало свято до Дня всіх закоханих, яке для людей старшого покоління влаштували депутати Очаківської міської ради. Проєкт реалізували за ініціативи представників партії «Відродження» в рамках програми «Поваги до людей похилого віку». Підходячі пари допомогли знайти співробітників відділу реєстрації актів цивільного стану. Таким чином вийшли на 6 родин. У кожної з них величезний досвід подружнього життя – від 55 до 63 років. Ми приїхали до них додому, поговорили зі всіма, всі, як вони живуть, пригласили, розказали наш проєкт. Ну, з великим удовольствием. Вони були дуже удивлені, що про них не забули, що їх вспомнили. Було приємно. Миколу Романовича та Катерину Миколаївну Романченко у 1952-му познайомила полуторка. Того року Микола Романович щойно закінчив водійські курси і сів за кермо автівки. Його ж майбутня дружина працювала в полі. Вже за рік, 3 травня 1953-го, молодята побралися. Випало на їх долю складне випробування трирічною розлукою. Восени чоловіка забрали до армії. Три роки розлуки. Ну, правда, в відпустці був. Після демобілізації обратно, як водителем був, так і жили, все нормально, любили друг друга до сьогоднішнього дня. У щасливому шлюбі народилися син та донька. Сьогодні вже дідусь та бабуся Микола Романович та Катерина Миколаївна допомагають дітям у вихованні двох онучок та правонуки. 3 мая буде 63 роки, як ми совместно живемо. Прожили. Саме головне – розуміти друг друга і довіряти. Це в житті. Что-то делать, значит, надо советоваться вдвоем, советы, и понимать друг друга. Ну, и никакой измены. Як тоді, 50-60 років тому, у молодя тремтіли голоси від хвилювання, а очі наповнювали щастям. Під улюблені мелодії закохані очаківці згадували свою молодість і тримали один одного у палких обіймах. Побачених гостей викликало лише захоплення. Дехто навіть не приховував сліз. До теплих привітань слів на адресу молодят організатори додали ще й пам'ятні подарунки. Дуже красиві пари і неймовірні люди. Ви, мабуть, почули
багато, ну, як вони ділилися своїм особистим досвідом, щось взяли собі на замітку? Ви знаєте, я поздравляю молодоженів в День влюблених, цих шість пар молодоженів, сказав о тому, що я сам чоловік женатий і 18 років в браті, да? І мені казалось, що я определенні речі і суть сімейної життя, мабуть, вже за 18 років зрозумів. Посмотрев і послухав молодоженів, я їм сказав чесно, ви простите, ну я юнат перед вами, я розумію, що сімейна життя, що чоловічні відносини, що любов – це ті чувства, які невозможно изучить повністю, це те, що йде через всю життя, те, що лише тільки укріпляється і совершенствується. Тому, ну, було дуже цікаво, і ви знаєте, таке, само торжество пройшло, воно в такій, такій трогательній аурі, да, в трогательній такій атмосфері. Очень, очень замечательное событие, которое, в общем-то, стало нехарактерным для Очакова. Ось це свято – це така собі крапка, чи знак оклику, чи це тільки три крапки? Ще будуть подібні заходи? Знаете, наши коллеги, депутаты нашей партии в Очаковском городском совете, они подобрался такой очень креативный склад фракции, и они, в общем-то, подобные мероприятия уже прописали в программу, в программе поддержки, вот таких семейных пар. Знаю, что, старшего поколения. Да, да, знаю, что планируется мероприятие на 8 марта, они тоже будут связаны с поздравлениями семейных пар, вернее, жен, да, в семейных парах, которые прожили вот такое большое количество лет вместе, сохранили верность, любовь и вот эта программа будет реализовываться как раз вот в рамках того возрастного ценза и тех, многих десятилетий, которые эти пары вместе прошли по жизни. Ну, а мені здається, що таким людям слід не тільки в свята приділяти увагу, а якусь таку програму ще розробити, щоб крім святкових, а й в буденні дні вони мали можливість виявити свої таланти і здібності. Ну, прежде всего, эта программа не только, конечно, поздравления, подарки, букеты по праздникам. Программа предусматривает и социальную, и материальную поддержку людей старшего поколения. И я знаю, что эта программа уже, вот это был первый шаг ее реализации, и обязательно будет реализовываться, потому что, еще раз подчеркну, депутаты, которые подобрались, не подобрались, а так сложилась фракция в Очаковском городском совете, они очень креативные, творческие, самое главное, энергичные и отзывчивые. Ну, а я думаю, що в них дуже таке благодатне поле для діяльності. Подивилися на ці пари, на цих людей, дуже красиві, дуже талановиті і ще багато чому можуть послужитися на благо свого рідного міста. Мы со своей стороны, депутаты областного совета партии «Відродження», всемерно содействуем реализации этой программы. Есть определенные перспективные наработки, в котором очаковцы нуждаются в помощи и поддержке на уровне областного совета. Мы с радостью эту поддержку уже начали оказывать и думаем, что будем ее доводить до логического завершения. Ну що ж, поживемо, побачимо. Дякую вам за те, що ви завітали до нашої студії, розказали про таке прекрасне свято, яке відбулося в нашій Миколаївській області.